Якщо говорити про впливи на Володю, то я думаю, що над його творчістю багато поколінь напрацювалося. І він його, їх просто з допомогою батьків і того середовища, яке склалося в Кіцмені, добре вібрав оцю працю попередніх багатьох поколінь в музиці, в культурі, в опері, в стійкості, в стоїчності. Тобто багато таких якихось культурних впливів на нього були. І, звичайно, досвід нашої сім'ї. У нас тут багато, ми жили великою сім'єю. З нами жила няня, яка повернулася пішки з Донбасу. Вона жила в селі Малятинці, коло Кіцмені, яке виселили після Другої світової війни на примусові роботи на Донбас. Вона пішки повернулася. Вона пішки повернулася в Кіцмень без паспорту. Вона не могла повернутися в своє село, бо її зразу відправили знову кудись, чи на Донбас, чи ще навіть далі. І їй порадили просто йти шукати роботу. І вона пішла в Кіцмені шукати роботу. І якраз Володя народився, йому було 2 місяці. І тут були такі сталінські часи, то жінка була в декретній відпустці за догляду, по догляду за дитиною лише 2 місяці. І хтось порадив нашій Мілі, сказав, ви ідіть до родини туди Івасюків, у них є маленька дитина, їй треба виходити на роботу. Ну, може, їм треба. А мої батьки без грошей були і жили в гуртожитку. А вона каже, можна я до вас, бо мене виселять на Донбас, якщо я не знайду десь роботу. І батьки її, а кажуть, у нас грошей немає платити. Каже, так і я буду просто, щоб за житло. І так вона лишилася у нас, і вона все життя прожила. Вона за своєю ментальністю була монашкою. Я розумію, оцей рух утворення монастирів, це не просто так сказали, ну так давайте як партійну організацію, там зараз нові там українці утворюють чи якийсь якийсь блок. Це абсолютно було природнє почуття. Я б не могла сказати, що Міля була служницею. Вона не була служницею. Тобто по своїй ментальності вона не була. Вона вважає, що вплив на Івасюка величезний. Я думаю, що вона цей стоїть із своїм життям так. Другий вплив. Тобто онтологічний якийсь з основи самого буття, самого підвалини вона заклала в ньому. Вона була релігійна, вона була стоїком і вона не була служницею. Вона дуже хотіла багато робити добра, але як служницю вона ніколи не, вона мала своє я, і вона самодостатня особа була, і ми її страшенно любили, і ясна річ, що вона була і добре забезпечена, і вона нами була, батьки її вже пізніше і платили і заробітну плату, і вона отримувала пенсію, тобто вона всіляко нами була захищена. І я вже не говорю про те, що це вона була овіяна неймовірною любов'ю, і наші діти називали її бабусею. Це один вплив. Другий вплив – це мами. Я хотів би ще до цього повернутися, бо це дуже цікаво. Тож теж не все можливо тут навіть до кінця збагнути, тому що, ну, починаючи той же ж класичний випадок Пушкіна, здавалось би, хлопчик виростав в абсолютно франкомовній, ну, поза всякому, і тут одна якась особа, яка абсолютно поза культурою, здавалось би, поза всім, поза всьому, і здатна його до російської, до зовсім інакшої культури прихилити. Більше того, зробити його виразника цієї культури, виразником. Розумієте? І так само ця жінка, яка своїм стоїцизмом, якийсь чисто життєвим впливом, який важко навіть збагнути і ословити, артикулювати. Тобто, вона, можливо, справді, ви це навіть, як сказати, не все висловили, але ви відчуваєте, що її вплив величезний був на Івасюка. Хоча вона йому про атональну музику не лекції не читала, але що вона йому... Коли я була студенткою, в мене був дуже цікавий діалог, який я часто згадую. Зранку, готуючись уже до занять, я снідала разом з Мілею, ми їй казали, це Магдалина Порфирівна Колотилюк. Ми з Мілею снідали, і по радіо линула музика. І я кажу своїй Мілі, Міля, послухайте, як гарно звучить скрипка. Вона каже, Оксано,
я дивуюсь тобі, хіба ти не чуєш? Це ж не скрипка, це ж альт. Тобто тут складно, і вона казала, ну я маю два медінститути, консерваторію і філологічний факультет, я маю стільки освіт. Але вона погано писала, вона майже не вміла читати, але вона була дуже... І мала вплив на Володимира Яцюка, як ніхто. От в чому вся загадка. Мала великий вплив. Також дуже, дуже великий вплив, такий організаційний і емоційний, мала мама. Мама приїхала після Другої світової війни на Буковину. Вона приїхала з голодної Херсонщини. Її родина пережила Голодомор. Вона впевнена була, що це був геноцид. Що це штучний голод, вона мені все дитинство казала, ти не повинна нікому говорити, але щоб ти знала, і пізніше розповіла, що це спеціально був штучний голод. І в неї багато в родині загинуло під час цього голоду, і вона бачила, як зерно висипали в Азовське море, бо вона в той час перебувала у своїй... своїми очима бачила, і вона мені це розповідала, що під'їжджали вантажівки і висипали зерно в море. А вона дитиною, граючись на березі Азовського моря в Бердянську, вона це бачила. Це було в Бердянську. Вона після знайомства з батьком, ця зміна була дуже велика, і вона вже ніколи, ніде на якійсь організаційній, керівній на роботі, крім вчительській, вона не працювала. А пізніше вона була методистом молодших класів. Тобто її фах – філолог, перший її філолог – це російська мова і література, очевидно, бо це кінець 30-х років було, вона закінчила в Бердянську, і там іншої спеціальності тоді і не було. А вже пізніше вона викладала і українську мову, і літературу, і до сих пір в Суховерхові, це містечко Коловкіцмення, згадують про той вчительський театр, який самодіяльний, який грав різні сцени, вистави. Отут багато-багато її успіхів. Я думаю, що вона була дуже успішна вчителька. Але що Володя від неї мав? Мав навчання понад усе, якщо можна сказати, також, тобто, суть і значення навчання як процесу, що було дуже важливо. І мама дуже такий добрий був організатор навчання для дітей, і вона за це надзвичайно дбала. Це її було в сім'ї завдання, щоб діти вчилися і слідкувати за процесом навчання. Ну і батьковий досвід також, який прийшов у родину, також дуже великий. Він повернувся після ГУЛАГу в містечко, і він поступив в університет Чернівецький на заочний відділ. Тобто це облаштування їхнє, знайомство з мамою. І тут також і в мами, і в нього проявилися які вмілі, такий мужній і стоїчний характер. Це цей екзамен екзистенційний, його треба було витримати, він це витримав. Він настільки хотів жити, оцей віталістичний, там аж до такого, що я буду змією звиватися, я плазуватиму, але я маю до світла це. Це якийсь, як це сказати, рух навіть самобезжальний, тому що виставляти себе, що я буду плазувати, що так любити життя. Тут дехто надто він себе, як це сказати, рожево, в рожевих фарбах мислить. Ось. А письменник різко, я говорю, самобезжально малює такий різкий образ, так? Так, і оце, я думаю, бажання створити сім'ю і бути письменником, українським письменником. Весь час батько підкреслював, я є український письменник і хотів бути українським письменником. Тобто це говорилося про той час, коли не те, що це не було модне, але це важливо було підкреслювати інтелігенту. Це акцент на приналежності до письменства українського. І він всіляко це підкреслював, і, звичайно, він був добрим фахівцем, і
велика радість для родини була, коли його Василь Максимович Лесин запросив працювати у Чернівецький університет, і це вже було в старшому віці. Йому вже було 51 рік, коли він став лаборантом кафедри української літератури. Тобто лаборант або стоїть 26-27 років, він це зробив 51 рік і захистив дисертацію. Батько зумів організувати це сімейне життя дуже таке і відкрите, і дуже суворе в той час українське. І бачите, і ми так підходимо до того дизелю «Червона рута», який був, це як рух у Вижницю, рух в гори, я піду в далекі гори, я, значить, про цю, знайду, треба знайти цю квітку. Звідки оце є? Я вже спочатку вже в масовій психозу значенні, тому що люди були заведені. О, звідки ця заведеність цієї молоді, яка на суботу-неділю, як мені розповідали ті, що їздили в тих вагонах, в тому поїзді. От звідки, як ви це пояснюєте, знову повторюсь, з цих стін. Ви дуже багато пояснили, як це все формувалося, Але потім вийшло диво, все одно продукт той, ну, навіть пісню цю дивовижну можна назвати продуктом. Тобто виплеск, це вже ближче до істини, хоч метафоричніше, але все-таки ближче до істини, бо це як справді виплеск. І він все-таки заторкнув навіть те, що навіть цими всіма впливами, і родинними, і тими, наскільки, починаючи від няньки, кінчаючи чоловіком, який, повернувшись за океаном, приніс елемент нового досвіду, так? Іншого. Тож, один з основних суб'єктів філософії європейської – інший. Ось тут багато того всього, і багато іншого було в порівнянні з іншими піснями. Було в цій пісні, яка стала такою, яка об'єднала всіх, і виявляється не тільки в нас, в цій роз'єднаній Україні, а взагалі в цій імперії, яка чорт знає, на чому була, ну, крім сили грубої поліцейської, злютована, тому що, ну, які культурні зв'язки таджика, наприклад, і естонця, правда? Важко тут і українця, і казаха. Я, як народжений в Казахстані, маю певність. Тобто дивні ці всі речі, так. Зайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі. Може, десь у лісах ти шарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. В цих же стінах сприйняли перший, це його перший успіх. І я повторюю, що ви, мабуть, не могли його пояснити. Попри те, що ви все розказали про ці впливи, як він, це все було. І книжки батька, і вірші, і проза, і історична, тобто тяглість яка. І все це прекрасно, і справді воно будувало. І оточення вечірнє. І все це будувало. І навіть оті деталі про мову, яка звучала в обіда, яка ввечері, з цими бабусями, все це будувало. Але попри все це, успіх цього продукту, успіх цього пісні, оцього виплеску пояснити нічим неможливо. І, до речі, що вже зовсім дивно, то це було повторено, ну хай, можливо, аж не так, як сказати, розвихрено, але і в водограї.
тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий, тече не вертає. Ми зайдемо чисту воду, біля водораю, і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, водо, водо, грай, грай, де нас грай, та носі ж мали ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, цвінки здарує їм осінь ясна. А ми зіграємо на струнах оти, хай розділють вони радість місні. Бог і дивує людей, даруючи їм пісні, що вони аналізують, і все одно вони кажуть, ну добре, ми це все проаналізували, але популярність ще більше, ніж той аналіз. І тому це є загадка любові, поширенні, що сприйняті і так далі. В цьому, я думаю, якийсь є елемент того, що ми кажемо, божественна сила мистецтва. Тобто, що воно не піддається це просто такому скринінгу чисто інтелектуальному, а воно поєднується тут і серцем, і серце, тому що тут і іде, я думаю, оце сердечність, це любов серця до пісні, до музики, до творчості і так далі. Тобто тут не тільки включаються якісь чинники політичні, інтелектуальні, будь-які супротиву. Тут включається... Аж до кордоцентризму, від Сковороди до Винниченка. Це чинник, я думаю, серця, оцього культура серця. І тому, я думаю, це можна пояснити. І популярність, звичайно, Бог дарує тому народові через ту пісню, коли він її не чекає, найменше чекає. І це дає оптимізм. І дало ж оптимізм Червона рута українцям в 70-х роках, вашому поколінню. Так, от я ж про це я й говорив, що восени, я пригадую цю... Чи то ранню весну, я вже звук, навіть чи рання весна, чи пізня осінь, я пригадую така, якесь ще холодне повітря, не то суті теж не пригадую, чи сутінки вечора, чи ще, якісь ще досвітні речі. Ось і ця мелодія, і ці юнаки, які юні дівчата, які чують цю мелодію, відчувають, що щось інакше, щось воно якесь от таке, якесь от диво. Стається, і це вже зовсім інакше, і тобі ти це відчуваєш, і приємно знати, що таке є. Так само, як цим пасажирам юним в дизелі, ну, як на той рок-фестиваль в Америці, щось, чи як з Бітлзом вже тисячу разів асоціювали Івасюка, я не буду далі продовжувати цей модель, але все це є. Тобто, скільки ми про це... не говорили, ми ще більше доходимо, що це не піддається поясненню. Єдине, що можна ще сказати про супутні його музичні зацікавлення, музичні сегменти, щоб воно просто хоч додало ці, про його серйозну музику. Ось, те, ну, а це хіба не серйозно, хіба той вплив не серйозний, воно серйозніше за будь-яку серйозну музику. Про його оформлення вистави, про його, ну я не знаю, все, що він писав музичне, він не тільки пісні писав. Ось, є ж його диск, де записано його твори класичному стилі, так? Так. Я хочу сказати, що він...
цікавився своїми попередниками і культурними діячами, етнографами, композиторами. Ось фотографія, де це я, до речі, фотографувала Володя на Личаківському цвинтарі коло пам'ятника Володимира Гнатюка. Це у записах його «Коломийок» він знайшов згадку про Черлену Ружу. І на основі він зацікавився цим образом, і власне це образ взяти із так Володимира Гнатюка. І він дуже любив записи, всі записи, які можна було на той час знайти Володимира Гнатюка, для нього були дуже важливими, і вони були навіть джерелом такого натхнення. Володя, де він шукав різні образи, різні типи, і він дивився, як вони працювали, як вони збирали, як вони працювали з фольклором. І їздив він на багато експедицій фольклорних, наприклад, варіації на тему народної пісні «Сухая верба». Це досить така рідкісна пісня, він записав на Покутті її, і під час експедиції, під час практики він досить часто їздив, і він вважав, що це його обов'язок як композитора їздити записувати мелодії. Що робили в радянські часи? Записували тільки тексти. Тексти пропали, а мелодії зараз і зовсім не їздило. Дуже мало людей їздило писати мелодію, музику, навчені, бо магнітофонів тоді не було. То Володя їздив на такі фольклорні експедиції, і він записував народні пісні і прослуховував, роздумував над картиною. Тобто, коли він записував ноти, він бачив малюнок, малюнок нотний. І культура того народу видно по цьому нотному малюнку. І він казав, у нас дуже складний, дуже цікавий цей нотний малюнок. Тобто цей підбір звуків, коли народну пісню записати нотами. Цей малюнок дуже красивий. І дуже, він казав, ми маємо дуже гарну професійну школу, яка була знищена, очевидно, але залишилася у фольклорі, і це видно було, власне, по цих записах. Тепер, Оксана, я хотів ще з іншого боку. Ось віталізм, віталістичність, чи віталістичність, так і так можна сказати, Михайла Григоровича, вона передалась і Івасюку Володимиру, тому що я бачу, як він не тільки оці фольклорні, він його така якась жадоба пізнання, жадоба в собі ще охопити життя, цю магму існування її відчути. Він же ж, я знаю, і Кавказ, і море, стихію моря, це все він якось вбирав в себе. Більше того, він навіть намагався це зафіксувати. Ось рідко у кого на той час, ну тепер це вже дуже ніхто навіть на це особливо не акцентує. А оце зафіксувати перші ці камери, оце домашнє, я помітив великий, коли зайшов сьогодні у цю вашу, я тут тисячу разів був, але от сьогодні саме в цьому плані про зйомку домашню, його зйомку, таку ну непрофесійну зйомку туриста. Хоча, як сказати, турист, якщо він там і музику сприймав, і взагалі світ сприймав, то тут людина, яка вивчає світ, вбирає світ і намагається його зафіксувати в образах, хоча б задокументувати, залишити. Тобто мить має бути зафіксована, щоб, бо вона зникне і більше ніколи не буде. Все, оце, що тільки що мить пройшла, її вже не повернеш. І він це намагається зафіксувати. Я бачу, як які там ті фрагменти, що я подивився, як там змінюються ці сюжети. Він бере сюжети від розбешакування ось до пейзажних, чесно, він завжди вловлює вже людину в кадрі. Тобто митця, видно, я бачу стиль сприйняття і стиль зафіксування саме митця. В нього дуже мистецький погляд був, і він брав... Я не думаю, що все збереглося, всі ці кілометри плівки. Так, але це і малюнки його, малюнки його збереглися. Він дуже любив кіно, малювання і віршування. Така версифікаційна імпровізація чи образне? Він би написав, але вірші він просто, якщо він малював і знімав кіно і робив фотографії і хотів це робити постійно, поезію він міг написати тільки, коли його можна було
попросити, або коли він відчував, що він не може знайти того тексту на мелодію, яка вже в нього є в голові, яка вже склалася. У нашій програмі про смерть Івасюка немає нічого, крім оцих кадрів. Весни 79-го року минулого століття. І після трагічного відходу було багато написано, було багато спочатку говорено, а потім ще більше написано. І сьогодні мені не хочеться завдавати болю його рідним, мимоволі згадуються Шевченкові, а сестри, сестри. Я думаю, краще бачити його таким, яким він назавше пішов від нас, завше 30-літнім. Мимоволі згадується ранній Івасюк, коли він видихнув, я піду в далекі гори. Тож ми продовжуємо кадри 79-го року кадрами, які він зняв сам, ще сам. Кадри відзнято в горах, то не є гори його пісні, то не є його Карпати, то гори суворіші, різкіші, а в нашому контексті аж наче потойбічні, із вічними снігами на вершинах. Чисті білі сніги, бо вся брехня, весь бруд залишилися внизу. Справді, бруд і брехня залишені внизу, бо їх немає на цих вершинах, як і немає на вершинах творчості Володимира Івасюка, на вічно зелених горах його молодості, його вічної молодості.